Сквер на вулиці Калинові – місце, де відпочивають дніпряни. Однак не завжди культурно. Дехто після себе залишає купу сміття. З приводу цього обідкається пані Валентина. Каже, часто гуляє тут з онуком і пильнує, аби він не натрапив на голку від шприца. Ми бігаємо от по травці, там з голубями грає дитинок, і дуже часто лежать шприци. І ми дуже цього опасаємося. Щоранку сквер приводять до ладу комунальники. Порівнюють свою працю із Сізіфовою. Скільки б не прибирали, наступного дня все повторюється знов. Нахожу, на території бувають, бросають люди і стаканчики, зустрічаються шприци, тому що люди відпочивають і в ночне час ніхто їх не проконтролює. Навіть не рятують ситуацію сміттєві контейнери. Люди до них просто не доходять, нарікають прибиральники. Спеціально поставили тут три контейнери. Недалеко до них дійти і бросити туди банку або ще щось, якийсь мусор. Щоб вони вважали труд людей. Серед іншого, відпочивальники псують лави та нові урни, а пам'ятник, який присвячений жителям житлового масиву Клочко 6, постійно розмальовують. Треба розуміти, що на всі виправлення актів вандалізму щороку витрачаються справді немалі гроші. Я хочу попросити жителів нашого міста ставитися до всього міського майна як до свого, тому що це все належить територіальній громаді міста. І якщо ви щось хочете забрати до себе додому, то вважайте, що ви крадете це у самих себе або ламаєте якісь свої особисті речі. Сквер на вулиці Калинові – тільки один з прикладів, до чого може призвести безвідповідальність кожного з нас. Вікторія Вахрошина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».